З нами на зв'язку Наталка Прутка, журналістка з Дніпровського району. Наталко, вітаю. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз там? Як ви пережили ніч? І що чути і видно зараз в вашому районі? Ну, я скажу останні, які новини, тому що десь півгодини один за одним лунали вибухи. А у мене тут кілометрів за 5 від мого будинку Київська ТЕЦ-6. І якісь, я думаю, що це звідти лунали вибухи. От, і зараз затихли. І я вночі також чула вибухи. От, не дуже хотіла йти в підземне сховище, але десь в час ночі, в пів першого ночі, коли знов почастішали вибухи, хоча тоді десь більш здалеку, видно на підступах до Києва гриміли віддалені звуки вибухів, то я спробувала піти, чоловік не захотів йти, спав, і це була страшна моя подорож, хвилин 5-7 по вулиці, в школі вже було підземне сховище закрите. І тому я вернулась назад і біля будинку зустріла двох якихось підозрілих осіб. Думала, вони будуть нападати на мене, але не зачепили, тому я піднялась на свій поверх і відразу ж відкрила вікно, вибачте, воду вип'ю я після операції на голові. Так, і я спостерігала, навіть відкрила вікно і спостерігала якусь дивну розмову, штучно награну, один лежав на землі, другий над ним, виясняв його вік, ти ж 52-го года рождення, хоча вони, ну, по вигляду, виглядали молодими чоловіками. І якесь яскраве світло йшло, дуже яскраве світло від них. Я тоді зразу не зобразила, що треба було акцентувати увагу на світло. Я написала зразу в групі будинковій нашої про те, що якісь підозрілі чоловіки там контролюють же процес, тому що з багатьох вікон мені прислала дочка, вночі прислала фото, що з деяких квартир вогники сіяли, це для сигнали, як це не дивно, це у нас так багато диверсантів, які давали сигнали для авіації, думаю, ворожої. От, і причому з декількох джерел, крім доньки, мені ще прислали люди. От, тому така якась дуже непевна, насторожує ця ситуація. От, ну, а те, що поруч з нами енергетичний об'єкт, дуже потужна станція Київська ТЕЦ-6, це також насторожує. Бути треба на чеку, тому що вчасно втікти, тому що я розумію, що коли війна, то одна із перших цілей – це захопити зв'язок і енергетику. Ну і от я сьогодні вранці вже прочитала, що, виявляється, вночі відбили захоплення Київської ГЕС. Не дай Бог би вони її взяли, і не дай Бог би вони зірвали б її. Це мало б дуже страшні наслідки не тільки для половини Києва. Тут би зразу хвиля піднялася в декілька десятків метрів. Навіть найвищі будинки у нас тут в районі, мабуть, і не врятували. От, це дуже насторожує, і добре, що відбили, вони намагались, десант намагався висадитись на Київську ГЕС. На Чорнобильську вони ж вже захопили територію, от, і не дай Бог Київську, але Київську ГЕС відбили. Так, пані Наталко, ми теж озвучували ці новини. Насправді, дійсно, зараз відбуваються атаки на стратегічні об'єкти. Була інформація, що на ТЕС насправді теж нападають. От я зауважила у вашій розмові те, що ви спустилися в сховище, а воно було зачинене. А це як? І, власне, якщо знову будете, не дай Бог, атаки цієї ночі, де будете ви знаходитись, де будете ховатися?
Ну, є можливість заховатися в підвалі, у власному під'їзді, прямо в підвалі будинку. Просто зараз люди не дуже відчувають небезпеку, тому не дуже туди йдуть. От. А я пішла в школу, це 5-6 хвилин мені йти. В цій школі вчились мої діти. От. І я підійшла до школи, і вона, центральний вхід був закритий, але це вже був без 15 час ночі, можливо, через те, що комендантський час до 10-ї години, можливо, після цього закрили. А я туди сходила о 6-й годині і на розвідку подивитися. Я була просто вражена, настільки там гарні умови. Там спускаєшся глибоко, і навіть килими, це написано тір, і там же спортивний зал, висять канати такі тугі, видно, для фізичних вправ. І там люди лежали прямо по один зал, там три зали, один великий, довгий такий, видно, там тір був, я просто ніколи там не була. І там дуже багато спортивних матрасів, оцих чорних, таких товщиною десь сантиметрів 5, отак один біля одного. І багато хто сім'ями туди прийшов, ще о 6-й, я ж кажу, на розвідку ходила. Всі там лежали, і хто сидів, були такі скамейки, от сиділи, а в іншому залі взагалі стояли, це, мабуть, парти зараз сучасні, тому що рівна така площина, можна комп'ютер поставити, працювати, можна там освітлено, дуже тепло. Молодь навіть, я бачу, роздяглись і в одних футболочках. От. Ну, звичайно, він не безмежний, цей зал, тир в школі. От. Не всі знають, наскільки там якісно можна провести ніч. От. А в інших, неподалік ще від будинку, є ще трошки ближче, старий ЖЕК, він уже валиться. Він був новий, я не знаю, чомусь його закинули після проголошення незалежності. Він перестав функціонувати, там розбиті всі вікна, а є підвал, кажуть, великий. І от як коли я чула, що там навіть бомжі останнім часом жили. От, але, мабуть, щось там прибрали трохи, що люди йдуть туди, Пані в Наталко, цей підвал. я вас почула, я почула про гарні умови от в одному сховищі. Це дуже приємно насправді, що в людей є достатньо відносно, звичайно, комфортні умови, щоб провести ніч, непросту ніч, але я дуже сподіваюся, що найближчим часом не доведеться спускатися у такі сховища. Я дуже вам дякую за те, що доєдналися до ефіру. Наталка Прутка, журналістка з Дніпровського району Києва.